Під час умов ліцензії не обов'язково треба вказати, що компанія зобов'язана покрити всю територію України. В чому в нас є проблема так само з 3G, що вони обирають найбільш рентабельні міста чи невеликі містечка, села, просто дороги забувають, дороги нас не покриті. І з точки зору національної безпеки, мабуть, доцільно, можливо, залучити Володимира Борисовича дати вказівку чи торгового представника, чи Міністерство економіки, щоб зробити максимальну рекламу серед іноземних компаній західних, щоб вони зайшли на український ринок. У нас зараз є, скажімо так, мобільні оператори, не диверсифіковані, щонайменше.